Видно і відчутно, так жителі вулиці Гагаріна окреслюють проблему частого загорання сміттєзвалища в селі Барвінок, що на межі з Ужгородом. Що димить і дійсно воняє, бо то навіть не такий, не дерево горить, а сміття, пластик, то резиною паленою таке воняє. Та ми вивішуємо, коли не воняє, бо інше неможливо, то потім все смердить тим. Заносить сюди. Ну, якщо вітер в цю сторону, то буває, що досить сильно так чути. Ну, буває 2-3 рази в місяць так дуже, особливо вечорами. Тобто воно не днем, воно вечорами чути. Тобто вони палять вечором, чи щоб ніхто не бачив, чи я не знаю, ну палять. Дихає, сморить, дим дуже. Вся таблиця Менделєєва. Вони вечорами починають палити до ранку. Ну, а ранку навіть вікна не можемо відкрити повністю, щоб трошечки таку жару, ви мені вибачте, але я не можу вікно відкрити. Лише у такі часи над ранням, десь у 5 годин. Падає на більо, сіре таке, коли запалять, теж. Діло в тому, що та свалка вже существує почти 40 років, до того вже привикли. Ну, бувають такі моменти, що повна катастрофа. Допустимо, сьогодні не чути, так? А буває так, що особливо, коли вона горить, або такі бувають тоді, і туди вони дуже її чути там. Ну, чесно кажучи, вже до того, які привикли, але не дуже воно добре. Вона там, мабуть, вже себе ізчерпала давним-давно. І, відповідно, треба вже на якомусь другому місці то все зробити. Тутешні кажуть, проблему піднімали неодноразово, збирали підписи, звертались до чиновників, однак марно. Міське сміттєзвалище відноситься до компетенції комунального підприємства міського. І саме місто фінансує постійно кошти на його утримання. І, на жаль, останні роки чомусь це не в пріоритеті. Вже давно треба якісь кроки, щоб його рекультивувати. Щоб там нормально була нормальна територія, яка не шкодила оточуючим, в першу чергу, ужгородцям. Тому що звідти вітер все заносить на значну частину міста. Алергія, захворювання дихальних шляхів, збільшення ризику онкозахворювань – такі наслідки для здоров'я від дихання продуктів загоряння сміття, констатують лікарі. Мова про канцерогени, такі як діоксин, бензопірен, соль важких металів, свинець, ртуть. Медики б'ють на сполох – це небезпечно для здоров'я людей.